Хай же тобі дочка про це не сниться. Чого, мамо? Батько не пустить того. А батько про це знати не буде. Мамо, кололубоньку, ну пустіть. Ось уже Маруся з Одаркою ходять. А я ж однолітка з ним. З мене вже й парубки починають сміятися. Каже, що мені досі кашею молочною годують. Мамо, ну пустіть. Та й чого це тобі так приспіло? Ну мені переказували і вчора, і сьогодні. Наталя казала, що зайдуть у мене. Ну то як пустите? Ну побачимо, що батько скаже. Ні, годі вже. Батько про це байдуже. А ви випустили. Та нехай. Пустили, пустили. Мам, а навчіть мене чарувати. Як ти сказав? Чи ти в своїй лягівку? Що це в тебе, мати? Чарівниця? Чи відьма яка? Дивись, що вигадала вражого виводу дитина. Ну то ви ж такі, може, у старих людей що-небудь та й чули. Старі люди, дочко, багато дечого накажуть. Та хіба тому всьому вірення? Як тобі краще? Нараді. Коли помітиш, що парубок на тебе оком накидає, не лети до його зразу, як то буває інші. Що тільки парубок поргне їй? Вона вже лапки покладе. Покине сучий син. Походить трохи, покине. А ще з часом насміється. Ти роби так. Коли побачиш, що він до тебе ближче, ти від його далі. Раз подивися, рідненько, а двічі не любо. Поводи його так довгенько. І, як добре, вибіриш, що він тебе не дорачив. От тоді кажи йому правду. Ну, а тепер признавайся по правді. Принадила все ж тобі якось чорнявого. А чи може тобі до вподоби? Біля? Бачите ви, мамо? Аж правда, чорнявий більше домислів. Бач, і не ворожка, а вгадала. Тільки ото скажи йому, що більше так не робив. Як, мамо? А ось батько йде, нехай розкаже як. Олено, загнала корову? Загнала, тату. Дивись мені. Ти, Василино, завтра мене не буди. Церкву. Хай Бог простить. Не піду. Ой, хоч раз в неділю вийшли з доволі. Самко! Та не дури рота, йди сядь сюди. А як же? Тут очей не роздеру, а в Москві там хата посиденьки. Так і бажи, не здолаєш три часинки посидісти. Та виспися ще. От ти віри не йми. А я тобі так роботежик зараз встав би, отут би і впав на колючки і заснув. Питайся у батька. А що це таке? Та я вже не знаю, як і казати. Наші дівці, бач, причмо забажалося на колодку. Так от і ждемо, щоб ти, старий, поблагословив дочку на дівування. На колодку? Ось як піду я в хату. Як візьму я батіх отой здоровенний. То зразу охота відпаде від всякої колоди. Дурні якісь видобувати гульки посеред ночі. Я кажу вам, що ніяких гульок не буде. Отколи живемо ми в цьому подвір'ї, що такого ніколи не було, щоб таке творилося. А тепер от чи не доведеться нам щось пересвячувати і хату, а це подвір'я? От нехай Бог милує, хіба що? Невідомо його знає, що воно таке тут творить. Вчора заснув, то так мене щось тут притекло. Чи ти бачив таке? А ось. Оце стало мені вночі парку, то думаю, піду з хати, я вже та й відпочину. Ну, як чоловік ти виходив?
Вийшов на подвір'я до воза, а там наша Оленка лежить на возі. Я їй кажу, чого це ти тут лежиш? І погнав її рука. Сам пішов до воза, ліг на возі та й заснув. Як раптом серед ночі хтось шамотів, підійшов до воза. Відкидається до мене розкрив мені кожуха. Поводив по виду, намацав лоба, носа, губи борти, як почув за вуса. Як шмогонув, то тільки й бур'ян зашумів. Люди, наче тварина яка. Та я тобі скажу, людина, подорожа, подороча, ще не козирку квітка. Ти може, Бондаренкова парубка, знаєш? Ну. Квітка плювати на неї. Той, ти, дочко. І, дочку, можу тобі сказати, ти мені отого казна що не говори, а то будеш у мене спати в коморі під замком. Чула? Щось печені злізло в наші парубки в хату приначує. Учепіться в мене своїми парубками, вони мені байдужі. Завтра з хати увесь день не вийду, не їсти, не пити не буду. Хай вам від того погіршає. А я так гадаю, стала на порі, хай дібує, хай своє одгулює. Тільки й того свята заживеш, тільки розкушів зазнаєш, що в тому дівувальні. Так коли ж вона у нас ще зовсім дитина, ну ти поглянь на неї. Вона така рученятка, як кінців, сама як скрипка. О, а як почнеться, оте дівувальні, уранічні. Стоянечко, північне обніманечко і прощанечко, то зовсім нас не знайде. Пусте. Дівчина, як те є пиво, почало шумувати, небо гине, як швидше вишумує. Ще нашумується і нагуляється. А ти краще наглядай за неї, щоб нічого з неї такого не скоїлося. Пусте. Та воно шкодить тепер. О, як шалене, саме собі нічого не розуміє. Вона в нас сумирна. Ага, тиха вода греблями. Ой, ти казна, що говориш. А то ж дивись мене. А то вийшло з домою з хати і з дочку, і матір. Добрий вечір, Сивори. Добрий вечір. Добрий вечір, Савко. Добрий вечір, діда Семен. Ой, ну і мало тепер пішла. Наробиться, на сонці напечеться, на силу ноги додому приволоче. То де ж то є сила у нього візьметься? Так нему і не ходило, і не робило. Бач, якої забиває? Всі разом і хлопці, і дівчата. А як припізніє, то й почнеться паруваннячко. Постановляться проти місяця, посплітаються руками, та й маячо, як в стовбурі на пожар. І хоч би що там робили, стоять та на небо торопіють. І отак до самісінького ранку. Своє минулося, то й забулося. Може, теж колись позарах читали. Чи не так, діду Северине? Було. Гуляли я колись. І гуляли, і відчували. Наше минулося. Було. Не вернеться. Тепер уже минулося. Тільки-тільки мріється, як отой сон минущий. Пройшли наші літа, крусі, так. Тепер уже тільки спогади. А гуляти? Чому не гуляти? Чи гуляв ще хто так, як оцей дід Северин? Спати, люди, спати! Я вже ті літа швидко минаю. І ще мені самі ідея дівування перед очима. Не взгляділась, як і дочка виросла. Шкода нам уже з тобою молодіти, старенька моя.
шкода. Ось диви, що вигадав старе луб'я. О, луб'я. А колись було голуб'я. Ти пам'ятаєш, що ти нашу калину наливати, а? Так вже. О, не вернуться вже наші літа, не вернуться. І ти ж не забула, що тоді нам треба? Дурна була. О, от то ж, бо воно і є. Та сиди тобі, кажу, що з тобою станеться, як трохи не доспиш. О, сиди не сиди, а воно не вернеться. От мій дід Матвій колись співав, як візьме чарку в руки. Ей, віліта володіє. Не вернеться воно, не вернеться, все. Ой, ти старий та бородатий. Ну. Чуєш? Чуєш? Ось хто цієї ночі спати не буде. А де ж то він? Тут принаду почув, а? Стів, а часто не до нашої? Ану, сховаємося. О, чи він застудити часом парубче, а? Та знаєте, мабуть, таки застудився. Копали сьогодні рівчак на городі. Та огрівшись, випив кухоль холодної води. От от того, мабуть, і кашель напав. І чого б оце я, кашляючи, та з дому виходив, а? Та це, бачите, я був, навідався на вулицю. Коли парубки там таке витівають, музики, співи проти неділі сходять. А я собі думаю, я парубок смирний, іду краще додому, та й ляжу спати, а зранку й до церкви піду. Знову парубці вдерти? Та чи краще було, хлопці не пізно. Хіба ж ви мене не знаєте? Може, дядьку покуримо? Ось у мене свіженький тютюнець. Сховай, хлопче, тютюнець. Нічого з того, що ти сьогодні задумав, не буде. Про що це ви? А от так. Тож, хату загнав, воза ж, колоню закотив. О. Якого воза? Що ви таке говорите? Як будто ти добре і цього і не розумієш, а? Я, мабуть, краще піду. Добраніч. О, іди, іди, іди. Бач, які вже порядки зводяться. Роби цілий тиждень, як він, а прийде неділя, то й гуляти не він. Так воно не буде. Ну, так як ти задумав, воно теж не буде вже. Побачимо. Побачимо, побачимо. Світить місяць, світить ясний, ще зіроньки меготять. Не пускає доньку мати на вулицю погулять. Олено, Олено! Чого вам, мамо? Чого ти там розпівалася проти ночі? І що я робити маю, коли мене й сон не бере? Ой, мамо моя, матусенько, коли б же ви знали, як то важко той вечір сподіваний утеряти. А якби ви знали, який же той вечір. Сьогодні обіщався на діді з брусовою Олекса скрипкою, а Павлик із бубном. Всі подруженьки будуть гуляти, будуть співати. А ти, Олено, було вікна сиди та рукавцями тільки сльози витирай. Жмінька того віку дівочого і того не дадуть прожити вільно. Чи я ж у вас не слухняна? Чи може десь я у вас долі не маю? Ой, мам, цю музику!
За Богом ходити не мала, а на вулицю погуляти мала. Бач, яка правда на світі. Ну, дарма. Я одягнуся в чорне і піду в черниці запишуся. Або простужуся, буду кашляти, кашляти, марніти, а потім умру. Мамо, мамо, в Надійному саду соловейко співає. Сплять уже. Та ходімо, Лего. Не можна. Та чому? Хлопці, дівчата казали, що треба без тебе на вулицю не вертатися. Я й вчора приходив до тебе. Ну, не можна. Ну, то я й не піду без тебе. Ой, не тисни дуже. Це ти так, ти може за мною скочив? А хіба ні, третій вечір, як тебе бачив. А дуже скучив. Як скучив? У вас сплять уже всі? Сплять. Ось я. Ой, Лішенько, ти може, то ти вже мене цілуєш? А хіба мені не можна? Бач, який ти. А ти не хочеш бачити мене з такою роботою? Мати, мати, ховайся. Хто ж тут такий? Нікого немає. Як то нікого немає? Я б теж сама чула, що цілувалися. Ой, такі вигадайте, то може маму лист у вітер. О, мамо, то вітер листо має, то ж самі дивіться. А де це тут той вітер, що дівчині не дає спати? О, а це що за почвара сидить під хатою? Та я собі прохожала людина, сів трохи спочити. А не пішов би ти прохожала людину паруче? З-під вікна під три чорти, бо як без ворога, як займусь під хати, то куди тікати не трапиш? Чого тобі треба тут? Що ти забув у нас? Тітко! Нема тобі іншого місця пісністи? Чуєте, тітко? Це мені так ваша хата сподобалась. Іду собі дивлюся. Хатиночка як лялечка. Біленька, веселенька. Та й думаю, посиджу трохи коло цієї хати. О, бач, яка лисичка. Іди, ото й не базікай мені отут. Не встиг слова сказати дівчині. Інше цілування влипне. Що це вона? Обцілована мене? Чи як? Не годиться батьків сину так робити. Те так добрих батьків діти роблять. Тітко, що ви кажете? Та я й слухати соромлюся до того, хто ж про цілування говорить. Тож от Бога гріх від людей сором. Та хіба ще цього не знаю? І де воно зародилося отаке? Може ви, тітко, думаєте, що в нас на вулиці яка пустиня? У нас, тітко, немає того, як буває в інших, щоб пустощі зводили або плескали не потрібні. Поспіваємо, потанцюємо, та й спати йдемо. У нас, тіточко, вже скрипочка є. Ну, вже десь і на скрипочку вивжилися. Ай, тітко, там скрипочка. Як душа, як заграє піднісінько та тонісінько, то всього тебе й підіймає. Так і тяне до танку. Слухай, ти може. Я чула, що ти до танці майстер. І до роботи. Та про роботу я вже й не питаю. Так оці кажу. Чи не затанцював би ти мені якою? Люблю, як то хороше танцює. Добре, а тоді пустите? О, ти вже зразу й договорятися. Треба ж перш побачити, може ж і не вам буде. То як його без музиків? Так как його бери, хоч і без музиків. Ось, для вас танцюю, тітко. Фух, ну, тепер пустите? Ні, не пущу! Приходь завтра, хай ще самка побачиш! Так! Ну ви ж обіщали! Що? Та до віку цього не буде! Ну, то я не піду звідси! Хоч до самісінька ранку сиди, не пущу! Ой, дивіться, тьотю, постіть краще без хлопоту! Нема! Нема в мене для тебе дочок! Іди, голови моєї не мороч! Ви ще, тітко, не заснули? Оце ж і мені чогось не спиться. Ой, слухайте, я вам скажу краще сказку. Був собі чоловік та жінка, і була в їх дочка. Ось виросла тая дочка, і треба вже її дівувати.
а її не пускають. Ось, одного разу дочка й каже мати: «Пустіть мене, мамо, на кулатку дівувати!» А мати каже: «Не пущу я тебе дівувати, іди краще додому та лягай спати!» Так, полягали вони спати. І що ж би ви думали собі, тітко? Не докажу вже, як саме там сталося. Тільки до самого Божого світанку ніхто з їх очей не зводив. Це вам, тітко, муки спати не дають. І що це вам не спиться, та й не спиться? Чи не з очей це вам сталося? Хочете, я вам пошепчу? Бо я трохи перейняв тут Бобим паду Мар'яну. Слухайте, тітко. Кури, кури, рябенькі, у вас голови маленькі, оброжені хрещеною раби Божої Василини, голова велика, скрикніть висоні, з усіх сторон нарожили хрещену. Ху! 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 Передайте нас через 20 хат! На чию? На Савчину, на Щербинину. Що саме? Нехай дівчину на печі не тримає, а на вулицю гулять пускає. Передаю! Передай канал через 10 хат. На чию? На Савчину, на Щербинину. Про що саме? Нехай дівчину на печі не тримають, на вулицю гулять пускають. Передаю! Дідко! Дідко! Ось слухайте, яка на вас і не слава. Дідко! Ой! Савка встали. Чого ви так рано схопились? Завтра ж неділя. Ну, кажи, чого хочеш, бражий сину, а? Та нудно, дядюшку, самому тут сидіти. Та я його меню собі ще б не задрімати. І довго ти тут мені будеш сидіти? Оце ви вийшли. Спасибі вам. То я ще побуду. І довго? Ой, та стай сірника тобі до ранку просиджу. Покаштуєш? Ей, це ви дурно турбуєтесь. Ти меткий хлопець, а? Іди ти можеш з нашого двору, бо нічого тут не буде. Скажіть, я й звідсиля почую. І ти на тобі щось скажу. Батько, ходив до економії? Ходив. Ну що, взяв? Так, да, 10. По 13? 11. Сказав, що нічого з того не вийде, а? Ой, хитрі ж ви, дядьку, тільки ви не на того напали. Я й думку вашу знаю. Завжди не можна, завжди. Я тобі щось скажу. Ой, краще вже другим разом. Ну, то іди собі, вражий сину. А ніколи не також, бо я... Ви не жаліться за мене, я далеко не зайду. А, слухай, ти може? Дай нам спокій і до наших хати, ти ж не прикор! Тож не задумав, не буде, ніколи не буде! Ось! Добрий вечір! Здорові! А чи тут же виставка Щербина? Тут, а нащо він вам? Роком вина у нашому Брусові була оця рада. Парубків та дівчат громада. Писарів скликали, на папері писали, до Савки Щербини пересилали. Тітко Василино, ви дівчини своєї наберіть. На піч не ховайте, на вулицю пускайте. Бо як не будете дівчини на вулицю пускати? Ой, Мішенько, яке страшне опутало! Ти може, ховайся швидше, бо мати взяла рогач і побігла батька будити. Олена, куди мені було? Тікай, я Мишеньку, господи, вже тікай десь туди, чи я не знаю. Чого воно замара? О, чи то в шинелі, чи то в сюртук. І ігри на голові. Ще й гринок повісінький, а? Чи не з панського саду це він
втік? Як втік, і сама не знаю. Де ж твої очі були? Та не сваріться, я ознички. Тимоше, іди в гейті, бо погано буде. А що вже буде, то й буде. Я ж думаю, що тут, а я ще думаю, музики блокноти. Ну що ти вдієш цим сибірним парубком? Їй смішно, коли б оце не дочку, а тебе взяв би посадив батогом. Чому на тебе, за що? Оце моє діло за дочкою дивиться, ну ти ж якась мати. А ти батько? А на чорт бачу батько? Про мене хочу моє діти, мати і дочка. Я наробився, я натрудився, дайте мені хоч сьогодні попати кожен день. Тату, мамо, схаменіться, що ви людей серед очі туманите? А ти не кричи, жилку. Ну, вона вже розумна, вона вже розумніша за батька. Ще що, дівувати хочеш? Ой, що з нею? Та йди в лезіці, хоч ти нам ти хоч підчув, хоч у прірву! Та хоч сам бризо затикає вуха і тікає з цієї хати. Савко, отак би зразу! До чого ж пожидаєш? Іди, поки батько великий. Куди я піду? Я не хочу! А чого ви панькаєте з нею? Ну ми у її! Ох, ти ж мені проти! А ти то, Борко, скажи! Мої на перші гулі!
сюди. Державних екзаменів, ну то, мабуть, і мало і в залі наших студентів є. А чому так трапилось? А трапилось в тому, що це все прийшлося стягувати, просити оцих учасників, щоб ото звести оцю маленьку виставу і показати її на цій сцені. Тому я говорю, що то величезна робота, коштувала багато сил, здоров'я Володимиру Володимировичу, ну і нервів, безумовно. І я йому вдячний за цю роботу, вдячний студентам, які прийняли участь у цій виставі. Спасибі вам. І я думаю, якщо буде бажання наших студентів в слідуючому навчальному році відтворити самодіяльний драматичний театр в училищі, хто захоче прийняти участь, то я думаю, що ми продовжимо цю традицію, яка колись була і сьогодні, і то вона в новому навчальному році. Спасибі, учасники.